це прийшла я вже до машини, як вийти був трактор, витягнув машину, машина вже не в болоті, так що можна їхати. Ну все, з Богом, хлопці, дівчата, щасливої дороги мені, щасливенько заїхати, і ще побажайте, щоб все гарно прийшло. А ви будьте на зв'язку, буду вам все показувати. Короче, знаєте, коли зібралися блогери, то ото, дивіться, всі одразу з телефонами. Оксана, школа ззаді, там Дашка Удалова, тут Дорі, тут Галя Полудневич. Короче, всі, боже, ходіть сюди, який водоспад гарний. Це просто, ну локація тут, звісно, ні, не кажи, Галь. Шикарнезна, вау. І що я не була тут раніше, бляха, місцева, ви розумієте? Клас, клас, клас. Я хочу вам показати загальну обстановочну атмосферу. Я сподіваюся, що ви мене чуєте. Так, знаєте, що в нас тут відбувається? Це все за ведуть абсолютно рідна. Ми маємо ввечері прямо передати в руки ті людини, заради привітати всіх вас зі сцени. Поки що так можна, щоб хто за яким столом, у нас все максимально буде ставити найвищий. Поки так, такого не почалася офіційна частка контенту, то золота складних інгредієнтів на Україні, щоб наблизити нашу перемогу. Тому ще раз, ще можете знайти в телеграм-чаті або на флаєрах, які є на ваших. Блогери всюди, вони не просто люди, які собі ходять і так далі, вони лідери думок. Вони то, що направляє людей. Типу, і всі тут, я розумію, що свідомі, це інфлюєнсери, блогери, люди, які дотичні до цього бізнесу і так далі. Завдяки вам ми тут сидимо, завдяки військовим ми тут сидимо. І це дуже важливо. І недавно я попав в аварію. Сумно, знаю, але якраз коли машина перевернулася, мені приходить повідомлення на календар і пише 19 числа велика інфлюенс-місія. І я розумію, що моя місія ще не завершена, ваша місія ще не завершена. І ще недавно в мене народився син, я став татом. Ну поплескайте, це приємно. Стартова ціна, пані Тимонова, чекаю пропозицію. Є 800, дякую. Давайте до 1000. Любимо! 500, дякую. Ну, власне, тоді 500. Раз. 500. 2. 500. Ну, а раптом. 500. 600. От, бачите, дякую. Раптом сталося. 600. Раз. 650. 700. 700. Дякую. 700. Раз. 700. Два. 700. Три. Лада ваша. Вітаю вас. Чоловіку, так? Ну це шикарний подарунок, я вважаю. Просто фантастичний, шикарний подарунок. Дякую вам. Аплодисменти! Покажи. Я не знаю. Так, я бачу, що ви трошечки втомилися. Я вас розумію, лотів багато. Відкрив. Мені здається, що новина, що в цьому має вийти на сцену. 3002. 3000. 3500. 4500. Що, так здаєтесь, да? Хлопці, вас двоє. 3000. 3500. Дякую. 3500. 3500.
30, так, я впевнений. Я тобі чому кажу, бо це просто в 9-й ефір завтра зранку, так? І в 9.30 я якраз вийду з ефіру, зможу взяти телефон. Все, в 9.30 маємо закрити, я це відчуваю. Дякуємо всім, слава Україні! Героям слава! Героям слава! Так, закінчилося, дивіться, що Оксана розіграла на лоті. Хочемо ще подякувати організаторам і розходимся. Всім дякую. Ці мої дівчата порозходилися, дехто пішов раніше, дехто пішов в самому кінці. Ми то викликали таксі, щось довго та треба шукати, ще дезорієнтовано хвилин 15. Я вже повдягалася була в принципі, але роздягнулася, дуже жарко всередині, вже стою чекаю то таксі. Оце всі мої речі. Це як я тут вже бачите, майже нікого нема, ще тільки організатори по суті позалишалися. Так що все, було файно. Чекаю таксі і їду до епіцентру, тому що я там залишила свою машину. Вже звідти буду їхати додому. Такі блогери, які справді роблять такий живий контент, тому що я, ну, от, знаєте, звикла в Ромео, де построєний, от він такий... Вилазаний там, у нас життєвий контент. О, тузик! Я хотіла за це подякувати. Рухайтесь, не здавайтеся, знаєте, що іноді здається, що можливо щось десь себе протягнути. Важко, хейт і так далі. Рухайтесь, ми то маємо, так. Тому що у вас є та жилка і не здавайтесь. Дякую, Мар'яна. Дуже зустрічі, було дуже приємно побачити тебе. Так, давайте привіт, чоловік. Дякую, Сергій, тобі привіт, Мар'яна. Таксі сюди до епіцентру, але не... Такі... Що коротко про головне, то я вже заїхала таксі сюди до епіцентру, але не прорахувала того, що епіцентр має шлагбаум, який закривається, і все, бувайте здорові. А там моя машина на парковці. Попався мені просто, я не знаю, якийсь таксист причудесний, який пішов шукати охоронця. І сподіваюся, що він зараз його попросить, щоб він відкрив мені шлагбаум, щоб ми могли доїхати до моєї машини, тому що я там так трошки далі припаркувала. І щоб я могла звідси виїхати. А щось я, бляха, не прорахувала такого моменту, що таке може бути. Ну, сподіваюся, що в нас все вийде. Як ні, то хіба який варіант? Їду на таксі додому. Завтра їду у Львів, забираю машину, бо інакших варіантів я не бачу. Все, я вже вдома, хлопці і дівчата. Знаєте, вкотре переконуюся, що в житті попадаються такі дійсно хороші люди, от навіть той сам таксист. Пішов він все ж таки до цього охоронця, сказав, попросив точніше, щоб відкрили шлагбаум. І охоронець послухав його, відкрив шлагбаум. Ми заїхали, забрали мою машину і от я вже вдома зі своїм чоловіком та Даюсик вже спить. Сергій вклав та Даюсика. Зараз де мені робити теплий чай. Гарячий. Гарячий теж. Решта вже всіма враженнями, емоціями, думками буду ділитися з вами завтра. Відігріваємо цю сусідку. Так.